Росія робила всі ті роки на нашому півострові, вони насправді проводили дуже ретельну і дуже грамотну пропаганду, яка впливала на велику кількість людей. Фактично ми втратили Крим через те, що наша держава робила далеко недостатньо для того, щоб продовжувати, для того, щоб в цілому хоч якось зберігати там щось українське. Просто на мій суб'єктивний погляд, як дитини, яка там жила, здебільшого Росія впливала на Крим навіть під час того періоду до окупації значно краще, ніж, на жаль, наша держава. На мій погляд, ми далеко багато не знали тоді і не знаємо зараз. У нас не було достатньої кількості культурних заходів, не було достатньої кількості подій, які могли би сформувати в нас достатньо проукраїнську позицію. Я думаю, що цим Росія дуже грамотно і дуже чітко скористалася в один момент. І, на жаль, я думаю, саме через те ми і втратили Крим.